Всім привіт, народ! Ми продовжуємо виживати у грі Scrap Mechanic. Це вже у нас четверта серія. Хто не бачив попередню, силочка в описі або підказочка в верхньому правому куті. Минулу серію ми закінчили на тому, що ми зробили автоматичну ферму. Тепер вона себе поливає і сама себе захищає. Тож в цій серії ми будемо рухатись в тому напрямку, щоб піти лутати данж. Першим ділом ми вирішили нарішати зброю для мене, щоб ми вже двоє мали з чого стріляти. Ну і по стандарту поїхали, загрузили овочі, фрукти, відвезли до торговця того, що не хватало, і отримали ще одну зброю. Так, ну що, ми можемо купити ще одну гвинтівку. Так. Ну все. Thank you. Після того, як перший пункт з нашого плану був виконаний, а саме ми роздобули мені зброю, ми поїхали шукати червоних роботів, самих жорстких роботів, які на даний момент є в цій грі. Вони нам потрібні були для того, що коли ми їх вбиваємо, з них випадає ключ, який потрібно активувати при вході в данж. Наскільки мені було відомо, червоні роботи з набагато більшим відсотком водяться у спаленому лісі, саме тому ми вирішили шукати цей ліс. О, дивись, хто впереді ходить. Да, ти хер. Ну. І що, як ми його валити? Вилка взаді. Ай. Та хуяр на нього дивись. Ой, бля. Що? Бля. Ти що, його поклав? Ні-ні, він почав нас... Що, він так виходить? Я не знаю, він залагав. Що? Все? Да, все. Бля, машину не розвалило? Ні. Так, чекай, ключ є? Да, да. Ну добре, ну покажи. Я глядачам покажу. Глядачам. Двічі люди. От кивок ключ з того петуха падає. Тепер ми можемо відкрити данж. Слухай, а що він так ізі валиться? Його походу пофіксили жорстоко. Його Або він що так із долбойоб. Або да. Він до нас ішов, сука, ніби привід, нахуй, взагалі не рухав ногами. Да, да. Офігеть. Ні, чекай, якщо вони так ізі валяться, то я тепер взагалі нічого не боюсь в цій грі. О, я бачу ще одного, б'єм? Да, да. Попробуємо проекспериментувати, типа. Чи то, що з ними натурі не так? Чи що? Давай. А що таке? Ти вже валиш? Угу. Торпеди пішли! Чекай, чим валить? Бабах. Давай, давай. Ти що, що обісрався нахуй, що тобі? Давай, давай. Все? Все, все. Офігеть! Офігеть! Це вообще ізікатка. Є ще один ключ. Там ще один. Давай. А, два, три, чотири, п'ять! Фіга собі! Нам патронів не хватить, напевно. Ну, мене... Дивись, тут два, там три, чотири, там далеко ще п'ять. Да, я бачу. Ну, давай. Давай, ти хоч хіба чим ближнє. Давай. Оце якийсь поактивній. Так, старайся в голову попадати. Все. Давай, Даню, зразу. Бабах, давай. Так, чекай, я почекаю, щоб йому в голову валити. Я його не бачу, я не можу на себе забайти він. Я впав вниз. А я теж, я вирубався. Я теж. Мене ще й б'є петушара. Чекай! Мене тут б'є текстура. А мене той бот б'є. Челік! Мені габела! Чувак! Мені теж. Я не можу з текстури вибити. Де ні? На мене біжить. Ніфіга собі! Я відкисаю. Я відкис. На мені. Хорош. Пару пуль не хватало. Піднімеш? Нафі. Тільки залутай його, да. А, вот. Если, а, чекай. А, я його схавав. Да. Да, да. Да, я схавав. У мене ще 37 патронів лишилось. У мене 46. Ну, треба буде зараз йти назад і садити картошки, нахуя. А не хочеш ще одного попробувати? Чи не хватить? Давай, давай. Чи... Хватить, давай, раз, два, три. Давай. Нам би в голову стріляти. Давай, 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 стоїмо до останнього.
є гроші. До патрона є. У мене 17. Здобувши ключ від данжу, ми поїхали додому, взяли їжі, взяли картоплі для нашої зброї і поїхали зразу лутати данж. Ти взяв ключ, да? Ні. А чо я мав брати? Давай тоді поїдь, я їх зачищу. Текс, ти готовий? Чікс, ам. Втвори двері. Бам. Ось такий от ліфт. Їбать, ліфт не пригає, коли ми їдемо, да ти що? А, рухатись не можу. Ай, бать, я залагав. 29. Любовь. А ти де? Ага. Ва. Так. Опа, тихо. Мінус. А, тут ж все синє, бля. Що все? А, да, да. А тут і оце все не можна піднімати. Я мастив. Ну як, взагалі можна? А, ні, не можна. Ожай! Воу! Блін, бургерів, я думаю, ми замало маємо. Коротше, як ви вже зрозуміли, данж — це такий велетенський-велетенський склад, де є декілька рівнів. В нашому випадку це, по-моєму, трьох- чи чотирьохповерховий данж. І все, що нам треба зробити, в ньому всередині майже нічого не можна лутати. Єдине, що там можна лутати, це може бути де-не-де розкидані ящики зелені, переважно це зелені. Або на офісному поверсі можна лутати офісні ящики, але там переважно одноманітний лут. Це, швидше за все, клей і фарба для фарбувального пістолета. Тому я не хочу показувати вам повністю послідовно, як ми проходили данж, бо це вийде занадто скучне відео. Ми там в більшості випадках блудили, шукали проходи, по декілька разів кружляли по одному і тому самому колу. Тому я вам буду нарізати більш-менш цікаві моменти, стрілянину, як нас вбивають, ми вбиваємо. І покажу в кінці, до якого луту ми йдемо. Так сказати, кінцевий результат. Ну ці от херні, які ламаються. А, да, я теж не шарю. Нафіг. Йдемо далі. Та да, та тут треба походу фастом. Взагалі не пам'ятаю, що тут щось луталося. Так, я пам'ятаю, отут гостро було. Бля. Ззаді! Я мене офнули, але я його збив. Ще двоє, там вважай, тікай! На мені двоє, побіг за тобою один. Хорош. Що це був за крик? Відчаю. Та й мені одного багета ще ж міг кидати, де буде скільки багетів. У мене два, так. Да. Так, тихо. Бачу. Мінус. Вважай ще один. Мінус. Так. Щось таке. Мінус 50. Тихо. Воу, два тіпа мене нокнули. Там двоє їх, вважай. Thank you. А що я? Я йду, от на мене то, я і так трьох поклав чи двох, і на мене ще двоє вибігло. О, от он. Ми прикалує, що їхня пушка ще потім стріляє 2 години. О, я походу ліфт знайшов, да. Да? На наступний поверх. Поворотів мільярд. Так, зважай. Я чую тих пірасів.
Блять. Вот он. О, ебать! Там какие-то бронёные? Ну уже всё. Уже він анігільований, да. Я думаю, тут офисы, я там походу в офис треба. Я нокнувся. Пиздец. На тебе біжить, броньований. І що тепер? А все. Все, Данило, все. Респаун, мазафака. Там і бургери можеш зробити, я ще думаю. Так, все, я викликав ліфт. О, я знайшов ліфт. Ура. Вперед до пригод, Данило. Так. О, я бачу свій той. Привіт, я так скучав. Опа, тихо. Воу, шит! Лізе, блядь, поперед батька в пекло. Кого батька? По якого поперед якого батька? А, да, тут закрито якраз. Тихо. Ух ти. Два, аккуратно. Ось це приймем зараз тут. Думаєш, не побіжить за нами? Мали би. Чуй! Це щось схоже на елеватор. Да, все, є. Є? Тихо. Блядина. Постійно їх як бачиш, це такий екстрим зразу. Уху! Ми йдемо вище. Хоть розраби з юмором. В смислі? У випадку пожежі тут немає сходів, вибачте, блядь. Ага, і тут в тому. Банан, бачив? Там, де вогни гасли. Пам'ятаю. Да, розраби з юморком. Маєш, типа, ті от боти були нормальними? Ага. Потім стали, типа, плохими якими. Так. Це дуже захоплює, но... Но їх пора вбивати. Воу, це цей поверх. Це цей... Чай, тут якийсь їбанат. По-моєму, має бути жорсткий, пам'ятаєш? Тут щось що було він... таке. Що він чимось ніби хуярить, непонятно, не пам'ятаю чим. Він ж нас тут поклав за 3 секунди. Далі ще залупання. Тут зліва може бути. Да, є. От у вас зліва має бути, правда? Да, бачиш? А тут дебіл реагує? Давай. Ай, блядь. Прилетіло. Гандонус. Чекай, я похаваю щось. Ой, блядь. Ти хоч? Бляя! Ебать, він пизданув! Все, нахуй. Там два. Бля. Воу! А, ти його не вбив! Я його вбив. То інші два прийшли. А я стою, втикаю на тебе. І викупаю, що там щось вибухнуло. Та-да-да. Бля, я... А що вибухнуло? Та, червоний, блядь, прохнув. А він що, стріляє вибуховими? Да, от що він хуярить, значить. Після того, як нас вбили, ми відреспаунились нас вдома, побігли назад в данж, бігли ми десь хвилин 10, щоб забрати наші ресурси і продовжити проходження данжу. І коли ми вже добігли в данж, мені потрібно було на 5 секунд відійти від комп'ютера, щоб помішати макарони, які в мене варилися. І коли я вже монтажував матеріал на відеоролик, я наткнувся на наступні кадри, які ви зараз побачите. Ярослав, блядь, з цими макаронами йобаними. Це, блядь, макаронник, нахуй. Пішне, блядь. Воу! Вот хуйня. Блядь.
пиздец. И то все я зробив. Ебать. Ебать! Імен. Йоп твою мать! Можемо машину зробити? Чи не можемо? Може, у нас є мотор 4 колеса. Ну і все, давай. Ось воно. Місце смерті. Що ти, блядь? Згадав. Так. Так, а ну. Вот, вот. Короче, щоб ти... Стій, не прикладі от ти тут. Ну все мав бути вроді. Та ні, був ти. До речі, візьми один багет. Тебе ж нема. Да, да, да. Що це за хуйня? А, це червоний. Уа! Єбать! А... Я живий. Я його бив. На турі? Бяаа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 a Відхавись. Ніфіга собі, їх двоє! Я втік. А ти де? Все, їх бив. Фу. Ні, добре, що склад. Давай направо. Ніфіга собі. Там ж десь всередині ще були, пам'ятаєш, якісь сундуки, по-моєму, ні? Ага, тут нам треба туди перейти. Ну, я так думаю, напевно. Може, нам треба сюди? Потім нам треба сюди. Елеватор? На... А, можна ліфт юзати, прикинь, походу. В смислі юзати? Прикольно. Ну тут ліфт є, бачиш? А, прикол. А, і тут якось нікуди не опускається, ладно. Тут походу тільки вверх. Бля, ну і на що ми сюди йшли? Чекай, отут походу щось має бути, отут. Во-во-во, диви! Оооо! Оце я й казав. Так, і шо? Адьошка мені випала, ура! Що значить тобі? В смислі, ну змога, блядь? Взяв золоте, вкрав. Міняю фіолетове і зелене на золоте. Пошел нахуй, спиздил мою сбоку, вот я заебил его, блядь. Да, блядь. Брокколи! Ананас! Брокколи есть? Да! Семена? Да! Ананас и брокколи. Найс. От, власне, ви щойно наблюдали, як ми залутали фінальний лут цього данжа. На перший погляд може здатися, що ми дуже мало з цього отримали. В принципі так, але ми отримали доволі рідкісні речі, рідкісне насіння, брокколі, ананас, це... ти його більше ніде не знайдеш. Плюс ми отримали рідкісні паки на одяг, золоті і фіолетові. Хто не розуміє, для чого ті паки, в попередньому відео я розказував, силочка в описі. Ну і залутавши це все, ми ще піднялись на дах. На даху ніякого луту вже немає. Можливо, в майбутньому щось додадуть, а поки дах просто пустий. Отже, ми вернулися назад, спустилися по всім поверхам вниз, сіли в свої машини і почапали додому. По приїзді додому ми взялися за найцікавішу справу, почали відкривати свої паки з одягом. В мене було два зелених і один фіолетовий, в Данила був один золотий. Найкрутіший. Данилові випав рюкзак для гольфу. Ну а мені самі зараз побачите, що випало. З першого зеленого мені випали рукавиці, але вони, як на мене, дуже негарні. А, ще одні. Так, і фіолетовий відкриваємо. О! Дивись, які рукавиці. Нічого не нагадує? Угу. Втикай. Який я комплект збираю. Що це таке? Хуя. Капюшон, блядь. Фіолетового? Да. Тепер якийсь лютий той має бути. Сет? Костюм, да. На цьому ми будемо закінчувати. Дякую всім, хто подивився цю серію. Особливо дякую тим, хто додивився її до кінця. Якщо тобі ця серія сподобалась, то підтримай мене, я буду дуже вдячний. Комент і лайк – це сама краща подяка за мою роботу. Наступна серія незабаром, тому надовго не прощаюсь. Всім па-па!